У Софійському соборі кияни і гості столиці вже можуть побачити унікальний документ – оригінал Конституції Пилипа Орлика, який вперше за 311 років покинув територію Швеції. Вона складалася із вступу преамбули та 16 статей, збереглася в кількох редакціях. Основний та скорочений тексти латинської мови, а також два тексти староукраїнської мови. В Україні нині перебуває латиномовна версія. Крім неї, українцям покажуть гетьманську булаву Івана Мазепи. Наша Ася Хазова вже відвідала виставку. Як це було? Дивіться далі. В Україну прибули два унікальних раритети. Це булава Івана Мазепи, яка потім за переказами належала Пилипу Орлику, та перша конституція в світі, яка написана в Україні, латиномовна конституція Пилипа Орлика. Символічно, що виставка урочисто відкрилася у Софії Київській, адже саме там, у канцелярії митрополита, Пилип Орлик працював писарем. Та відбувалися важливі історичні події для нашої держави. Коли мені десь всередині весни позвонив пан Олександр, і сказав, що ми мусимо таку виставку зробити, бо це є завдання до 30-річчя від президента, мені, чесно кажучи, було дуже лячно. Лячно тому, що всі мої колеги, які тут є музейники, сміло можуть сказати, що в такі короткі терміни зробити виставку такого рівня практично неможливо. Крім цього, на виставці з українських архівних та музейних зібрань представлено 5 універсалів з 1687 по 1702 роки, виданих у Батурині гетьманом Іваном Мазепою, а також клейнот гетьмана Івана Мазепи – знак гідності голови української держави. Проте, як зазначив міністр культури, перлина виставки – це конституція Пилипа Орлика. Коли сюди приїхали наші шведські колеги і облаштовували виставку, це був надзвичайно зворушливий момент, тому що ви побачите Конституцію, вона дуже тендітна. У мене буквально вирвалося «Welcome home». Дійсно, той факт, що це відбувається в Софії, говорить про те, що цій країні не 30 років, цій країні багато століть. Така ж сама версія Конституції, написана слов'янською мовою, досі зберігається в Росії. Міністр закордонних справ України поділився, що він дуже зворушений, наскільки Конституція Пилипа Орлика та інші експонати поєднують час і тих, хто намагався перетворити Україну на вільну європейську державу. Важливо зазначити, що з міркувань безпеки експонати рівня Конституції Пилипа Орлика заборонено вивозити зі Швеції. Її навіть не дозволено перевозити літаком. Дмитро Кулеба каже, що це якась магія, що все-таки вдалося такий цінний документ привезти хоч на деякий час додому в Україну. Адже 13 років цього не вдавалося зробити. Безкінечний список вимог, але головне, що професіоналізм українських фахівців є достатньо для того, щоб всіх задовольнити. Я з міркувань безпеки не можу пересказати всю логістику того, як Конституція до нас потрапила, але були вжиті найвищі заходи безпеки для того, щоб захистити цю пам'ять. Головне, розумієте, набагато важливіше. Головне те, що ми повертаємо собі самих себе. Доктор історичних наук В'ячеслав Корнієнко зазначив, що на виставці зібрані такі експонати, які побачити пересічним українцям надзвичайно складно. Якщо відкинути те, що це 1710 рік, цілком актуальне для 2021 року. Це різні питання, які стосуються абсолютно всіх аспектів життя України і Гетьманщини, це і питання кордонів, міжнародних відносин, це питання соціальної політики, формування уряду і так далі. Виставка працюватиме з 17 серпня до 14 листопада. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».